підтримати наших волонтерів, познайомити їх, звести у них з іншими, зробити доставку цього вантажу, перероблювати всі ці крижечки від пластикових пляшок, будуть в місті Дніпро. Воно б, можливо, опинилося б всередині акваторії і розкладалося б там багато родів і слугувало кормом для рибкам і далі по харчовому ланцюгу опинилося б в наших організмах. А що найголовніше, ми долучаємо до цього дітей і вони несуть ці екологічні знання в свої гуртки, класи, своїм батькам та оточуючим. Відправлено на сортувальну станцію, де воно пройде сортування. Тобто значить, спочатку помиється, відсортується за кольорами, за фракціями, бо вони різні. Потім ці кришечки ведуть друге життя, так би мовити. На цій сортувальній станції виготовляють з цих кришечок пліти. З цих плід вже виготовляються або прикраси, або, тобто це намиста є, браслети, сумочки жіночі. І за виручені кошти від продажу це йде допомога на Збройні Сили України. Тобто з самих кришечок не робляться протези, не робляться дрони. Ну, це міфи.